Якщо говорити про рецепти, то, мабуть, це не той випадок, але очевидно, що криза зараз, яку ми бачимо, вона глобальна, і місце України на глобальному ринку, воно відповідає і рівню кризи, в якій буде знаходитись держава. А якщо ми подивимось до кризового часу, то в Україні є декілька галузей, які, в принципі, дуже добре розвиваються гарними темпами. І, мабуть, необхідно приділити уваги саме цим галузям, тому що збереження темпів зростання або, скажімо так, зниження темпів падіння – це дуже важливо, тому що ми не можемо з нульової точки щось стартувати. В нас вже є якісь напрацювання і є галузі, Які саме галузі динамічні. Ну, це безпосередньо я представляю IT України асоціацію, то це, звісно, IT. А також це, безумовно, сільське господарство і інноваційні галузі в сфері енергетики, в сфері технологій високих. Тобто, в принципі, це технологічні галузі, які є галузями нової економіки. Я б так сказав. Тому і логічно їм приділити більше уваги. І не тільки, я згоден, з одного боку, про податки, але податки ж це не є основним чинником або зростання, або падіння. Це один з факторів, який є фактором регулювання, це інструментарій. І він може працювати в якийсь період часу там на підвищення, потім на зниження. От давайте згадаємо Індію, да, це дуже класний приклад, там майже 30 років був спеціальний податковий режим, потім він скінчився, IT-галузь прекрасно розвинулася за цей час, а потім можна вже, як кажуть, продовжувати іншу політику податкову.